голова СМІ Олексій Цибко вже не раз публічно наголошував, що вважає орендну плату, що отримав міський бюджет від орендаря будинку побуту, занадто низькою. Згадав він про це під час розгляду на виконкомі питання про втрату чинності рішення виконавчого комітету, про утворення постійно діючої комісії з проведення конкурсів на право оренди комунального майна міста Сміла. Було скасоване рішення про порядок проведення конкурсу на право оренди комунального майна. Просто поясню, що вступив в чинність закон про оренду, який забороняє нам проводити конкурси, а все майно передається тільки на аукціонах. Тобто потреба у створенні комісій зараз відпала, тому рішення 484 ми скасовуємо. Означає те, що ми зараз можемо переглянути певні договори? Ні, на жаль, ні. Вони переглядаються, навіть, я скажу так, якщо ми переглядаємо певні договори оренди, вони переглядаються тільки тоді, коли закінчився термін оренди. І потім є вимоги, що... Я розумію, але цей закон, він не дає можливості цього. Я розумію так, і громада нашого міста, що якщо Лихолай за 20 тисяч знімає наш будинок побуту, то ми не можемо переглянути і підняти ціну, щоб суборенда в нього 80 тисяч, а оренду міста він платить 20 тисяч. То є пропорція. Людина кладе на карман почти 60 тисяч кожен місяць. Це нормально, скажіть, для нашого міста? Це не нормально, просто якщо він кладе його собі в карман. Дивіться, я прошу про те, що у нас по Смілапобут дуже така ситуація неоднозначна. І чому? По-перше, дуже багато привілегій надавалося рішеннями міської ради. На жаль. І коли ми тут відстоювали позицію, тут сиділо наше управління з одної сторони, з другої сторони депутати, які були. От. І дуже багато преференцій. Перше, це не застосовувати 10%, 30 років. Тобто, коли ми входили в якісь договірні відносини, коли закінчився і починається, от юристи мене зрозуміють, оце це віконечко, коли ми маємо право переглядати цей договір оренди. Ми цим шансом, скажімо так, не скористалися, бо була позиція депутатів така. Ну, скажімо так, не наша. Ми відстоювали, як могли, але нас не чули. Така прискіплива увага саме до Віктора Лихолая, як орендаря будинку побуту, розпочинається вже не вперше. Це можна пов'язати із його депутатською діяльністю. Тільки він переходить до опозиції в міській раді, у керівництва міста одразу з'являються запитання до нього. І коли ми можемо переглянути договірні умови між депутатом Лихолаєм і міською радою? Дивіться, методика має певні правила гри, як і інші, як і всі регуляторні акти. Тобто ми зараз її викладаємо на сайт, чекаємо місяць, щоб прийшли пропозиції, приймаємо чи не приймаємо. Якщо не приймаємо, обґрунтовуємо чому. До 25-го, я точніше, конкретніше, як мінімум, до 25 жовтня ми встигаємо це зробити? Як мінімум 2 місяці мені треба, щоб цей був акт поданий для міської ради. До 25 жовтня ми ще встигаємо? Я думаю, так. Будь ласка, подавайте ці документи, і я на виконкомі, я думаю, і члени виконкому. Але це рішення сесії. Ну, ви сказали, що є ще суд у нас. І зацепки по договорам, де можна всяку розсторону. Це не питання виконкому, це я в якості познавательних таких моментів для... Декілька місяців назад там мінявся договір в зв'язку з тим, що не була здійснена оплата по постанові звільнені від орендної плати в період коронавірусу. Да. Я думаю, що якби керівник захотів, то міг би внести зміни і в плату, і оскільки йде процес зміни договору. Лариса Вячеславовна. Я поясню. Дивіться, зміни відбуваються будь-яким чином за рішенням власника. Тільки, якщо касається плати, то у нас було звільнення рішенням сесії всіх орендарів, якщо вони не працюють, не використовують. Це касалося всіх орендарів, не тільки Смілапобут. Тобто було рішення власника. Щоб змінити умови оренди, це мається в виду орендна плата, то повинна бути змінена методика, не тому що я так захотіла. Лариса Вячеславовна, справа в тому, що згідно договору у нього можна переглядати орендну плату на підставі, чого? На підставі зміни методики. В договорі написано, що ми маємо право переглянути розмір орендної плати, якщо змінилася методика. Договір ми теж переглядали пару місяців назад. Договір, коли переглядався, не було пройдено
нотаріусом не було завірено. Договору як такового не існує. Тоді, коли я була виконувала обов'язки, я звернулася до орендаря про те, щоб він зробив інвентаризацію, тому що змінилися матеріальні активи. Відповіді не отримали. Я по порядку буду. Якщо немає відповіді, то ми маємо право розглядати. Це є підстава розслідування. На низку запитань довелось надавати роз'яснення не лише заступниці начальника управління економічного розвитку. Дісталося з цього приводу від міського голови і самому начальнику. Пан Плакса і знаходиться зараз на лікарняному, так захворів, що 4 місяці вже ховається. Саме з приводу цього договору, коли я почав конкретно задавати йому ці питання, то чомусь пан Плакса пішов на лікарняний. У мене є право відповісти на це. Безумовно, Василь Вячеславович. По-перше, стосовно методики. Методика змінювалася двічі. 13-й рік, коли було 10%, от як ви кажете, по ЦМК, так? Орендна ставка. І в 16-му році. Як було в 13-му? Тобто в період з 13 по 16 рік у нас було право змінити умови оренди, тобто орендну плату застосувати ставку 10. Їм пропонувалось, вони не відреагували і на тому все закінчилось. Тобто в цей період... Звісно, не відреагували. Ну, я продовжу. Тепер стосовно 16-го, я вам просто процитую другий пункт цієї методики. Перший – затвердити методику, де було 10%. Другий пункт – рішення не поширюється на ті договори, які діють. Чи мали право ми застосувати 10%, коли договір діє? Звісно, якщо ви не відреагували, мали, то, звісно... Ні, в них у договорі прописано, що в них договір змінюється, Іван якщо переглядається методика. Борис Вячеславович, я бачу, що ваше управління не працює, щоб бюджет наповнювався, а ви фактично робите, ну, попускательську таку політику для такого роду бізнесменів в кавичках, в лапках в нашому місті. Тому це, ну, як мінімум не гарно, а максимум це, згідно ваших посадових обов'язків, це некомпетентно. Ось що я хотів сказати. Хоча це питання не даного виконкому. Міський голова озвучив, його позиція чітка. Він хоче змін у договорі оренди Віктора Лихолаги. В протокол занести доручення в понеділок, максимум вівторок, до вівторка, дати мені чіткі роз'яснення, яким чином ми можемо розірвати цей договір і яким чином два моменти або внести зміни і підняти орендну плату, щоб бюджет міста наповнювався з такого роду діянь якомога більше.